Параграф 16. Україна в роки Другої світової війни, Україна на початку Другої світової війни. Після Першої світової війни переможці встановили у світі мир, але він був несправедливим. Багато народів, наприклад, німці, угорці, українці тощо зазнали приниження і гноблення. Так, українці не здобули незалежності, яку обіцяли творці миру всім поневоленим народам. Несправедливість породжувала зневіру і обурення. Такими настроями населення скористалися деякі політичні діячі, що зуміли повести за собою ображені народи, обіцяючи їм щасливе майбутнє, закликаючи боротися проти несправедливості, вони мали на меті зовсім інше. Політичні діячі прагнули передусім переділу світу. Утвердження привілейованого становища для своїх країн та взагалі світового панування. Головним розпалювачем нової війни був Адольф Гітлер. У 1933 році він прийшов до влади в Німеччині та проголосив себе фюрером, вождем німців. Гітлер обіцяв своєму народу заможне майбутнє в могутній державі, що буде правити світом. Шляхом до цього майбутнього проголошували війну. Прагнучи розпочати боротьбу за світове панування, Гітлер намагався внести розкол серед держав світу, щоб потім підкорити їх поодинці. Певний час це йому вдавалося. Без жодного пострілу він підкорив Австрію та знищив Чехословаччину. Однак подальші загарбницькі плани могли наразитися на сильний опір. У такій ситуації, 23 серпня 1939 року Гітлер і Сталін, два диктатори, що прагнули світового панування, уклали між собою пакт про ненапад і таємну угоду про поділ Європи між собою. Таким чином, Гітлер отримав можливість продовжувати реалізовувати свої загарбницькі плани. Ця угода стосувалася із західноукраїнських земель, які перебували під владою Польщі та Румунії. Ці землі мали увійти до складу СРСР. 1 вересня 1939 року Німеччина здійснила напад на Польщу. Почалася Друга світова війна. До неї згодом було тягнуто майже всі країни світу. Війна тривала 6 років і забрала життя понад 50 мільйонів осіб. Виконуючи таємні домовленості, 17 вересня 1939 року, Червона армія теж вчинила напад на Польщу, оголосивши, що здійснює визвольний похід для порятунку українців і білорусів від іноземного поневолення. Більшість населення Західної України спочатку позитивно сприймали прихід Червоної армії. Народні збори у Львові підтримали рішення про приєднання Західної України до СРСР і входження до складу у РСР. Так під владою Сталіна опинилися майже всі українські землі. Проте об'єднання українських земель не принесло Україні омріяної свободи. На приєднаних землях були запроваджені ті самі порядки, які вже існували на Дніпрянській Україні. Після захоплення Польщі Гітлер підкорив Данію, Норвегію, Бельгію, Нідерланди, Францію, Югославію, Грецію. Сталін приєднав до Радянського Союзу Естонію, Литву, Латвію. Він відібрав у Румунії Бесарабію і північну Буковину, що були населені молдаванами і українцями, проте не зміг підкорити Фінляндію. А Радянсько Німецька війна та Україна. Поділ Європи, що відбувся, не влаштовував жодного з диктаторів. Кожен прагнув одноосібно панування у світі, тому війна між ними була неминучою. 22 червня 1941 року Німеччина здійснила напад на СРСР. Розпочалася німецько-радянська війна, яка була складовою Другої світової війни. Українські землі знову стали ареною великої битви. Руйнувань, жертв і страждань. Німецькі війська, які були краще підготовлені до війни, розбили Червону армію у прикордонних боях. Ставши свідками переможного для Німеччини початку Другої світової війни, провідники українського національно визвольного руху почали вірити в можливість відродження незалежної України. Спершу свої надії вони покладали на Німеччину. 30 червня 1941 року скориставшись захопленням німецькими військами Львова, члени організації українських націоналістів ОУН на чолі Бандерою проголосили акт відновлення української держави. Проте нацистській Німеччині не потрібна була незалежна Україна. Українські діячі зазнали переслідувань, їх заарештовували, кидали до в'язниці таборів. Убували. Ці події остаточно переконали українців, що вибороти незалежність можна лише власними силами. Нацисти безсоромно грабували Україну. Усі, хто виявляв найменшу непокору, страчували. У планах нацистів було цілковите знищення народів, що населяли Україну і перетворення цих земель на життєвий простір для німців. Першими підлягали знищенню євреї та роми, а згодом і інші народи. Символом убивства мирного населення в Україні став Бабин яр у Києві. Тут було розстріляно понад 100 тисяч мирних громадян, переважно євреїв. Такі Бабині яри існували в багатьох містах України. Геноцид єврейського народу у роки Другої світової війни отримав назву Голокост. Жорстока політика загарбників спонукала населення України до опору. Хто міг тримати зброю, ставав до боротьби, інші чинили духовний опір. Так сформувався рух опору. У відповідь окупанти спалювали цілі села, знищували міста. 1-2 березня 1943 року нацисти знищили місто Корюківка на Чернігівщині разом із сім'ю тисячами його жителів. У липні 1943 року така доля спіткала і село Копище на полісі. Живцем згоріло приблизно три тисячі осіб, зокрема, понад 1200 дітей. У такий спосіб було знищено понад 600 сіл. В Україні існувало два напрями руху опору: радянський, який виступав за відновлення радянської влади, і націоналістичний, який боровся за незалежність України проти всіх. Поневолювачів, крім того, на західноукраїнських землях діяв польський рух опору, що боровся за відродження польської держави. Радянський рух опору найбільшого розмаху набув на півночі і сході України. У лісах Чернігівщини, Сумщини, Київщини сформувалися великі партизанські з'єднання, які завдавали відчутих ударів по ворогу. Найвідомішими партизанськими командирами були Ковпак, Сабуров. Федоров та інші. 14 жовтня 1942 року у лісах Полісся була створена Українська повстанська армія УПА. Вона вела боротьбу як проти Німеччини, так і проти сталінського режиму, що почав відновлюватися в Україні з 1943 року. У 1944 році УПА налічувала приблизно 100 тисяч бійців. Вона звільнила від окупантів значні райони на Правобережжі, Волині та в Галичині. У 1943 році, після цілої низки перемог радянської армії, Сталінградська і Курська битви почалося вигнання німецької армії та її союзників з України. Населення радо зустрічало радянську армію, у якій воювали мільйони українців. Найжорстокіші бої розгорнулися під час форсування Дніпра і звільнення Києва 6 листопада 1943 рік. У них загинуло 417 тисяч радянських солдатів. Битва за Дніпро була однією з наймасштабніших у війні. Перемога в ній засвідчила на відворотність поразки нацистів. 28 жовтня 1944 року Україна в межах сучасних кордонів була звільнена від нацистів, проте війна тривала. Українці у складі радянської армії взяли участь у визволенні від нацистів країн Європи: Польщі, Угорщини, Румунії, Югославії, Чехословаччини, Австрії, Німеччини. 2 травня 1945 року радянські воїни підняли прапор перемоги над Берліном. 8-9 травня припинилися бойові дії в Європі. Саме ці дні відзначають як День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом. Однак фактично, Друга світова війна завершилася 2 вересня 1945 року, коли було розгромлено союзника Німеччини Японію. Війна дорого коштувала Україні. Тільки на фронтах загинуло 3 мільйони українців. 4,5 мільйона було вбито під час окупації. 2,2 мільйони осіб було вивезено на примусові роботи до Німеччини, із них додому повернулося лише 800 тисяч осіб. Було зруйновано 714 міст і містечок та 28 тисяч сіл. 10 мільйонів осіб залишилися без даху над головою. Майже всі промислові підприємства лежали в руїнах. Зусилля українців у війні проти нацизму не залишилися поза увагою світової громадкості. Україна стала однією із засновниць Організації Об'єднаних Націй ООН. Сьогодні ця організація об'єднує всі країни світу, проте перемога над Німеччиною не принесла миру на українську землю. Збройна боротьба тривала. Упа не склала зброю і продовжила боротьбу проти сталінського режиму в Україні. Вона спиралася на ту частину населення Західної України, яка вже відчула на собі утиски цієї влади. Повстанцям УПА також довелося вести боротьбу і проти відновленої польської держави, яка отримала під свою владу деякі українські землі. Це протистояння тривало аж до середини 1950-х років, і, хоча воно завершилося поразкою своєю боротьбою, упа не дала укорінити.